Так, друзяки, всім привіт. Значить, що у нас жарища? Сховався в тіньку, время обід. Чого того, що пообіцяв, сьогодні на обід нажарить шашлика. А чого у Віки день рождення? День народження. Так, по бирику замочили і думаю, пожарю. Жарко, не жарко, а жарить треба на обід. Ну і вам скажу, що Віки день рождення, а ви, кожен, хто дивиться це відео, поздравте, підтримуйте мене в поздравленнях моєї любимої супруги Вікторії. Желаю їй щастя, здоров'я, довгих років життя, щасливого життя. Ну, понятно, що за мною. Не так просто, що десь буде життя, тільки за мною щаслива життя. Ну і ви теж поздравте, підтримуйте її. Вона на тій стороні знімає зараз нас і улибається. Так що, Вік, тебе з днем рождения. Дякую. Дякую. Що у нас? Сьогодні вихідний, неділя. Сьогодні в неї день народження. Жара, не жара, вже перемучу, зараз пожарю. Жару небагато. І це м'ясо, верхня часть окоста. Нарізали, замочили по берегу, нам хватить. У нас тільки що я, Віка і Богдан. І все. Нікого нема, сьогодні ніхто не робить, вихідні. Давайте покажу, що зробили, поки воно жариться. Дивіться по бані. Ось як зробили баню. Бачите? Помните, починали, тут була страшна стінка. Потім дерев'яний фронтон з досточкою. Це все ми зробили, утеплили поліскіролом. І все зробили кирпичик і покрасили так же само, як і тут. Отут. Все, тепер дом і баня одинакові. Також на бані відремонтували повністю кровлю, бо була дуже ушатана криша і стропільні пари були ушатані. І саме хуже, що було, це димоход теж був ушатаний. Ми розібрали димоход, Рустав його повністю переложив. І я у них вдома знайшов хорошу таку трубу ще від тих времен. І трубу теж замурували там. Труба із цього, ну, типу, як шамота, щось таке. Хороша труба. І зробили все. Все готово під підшивку криші. Каркас зроблений і накривати кришу. Будемо заказувати метал. Також на мастерській то же саме, готово під накриття і під підшивку. І стіни теж профлісто. Отак. Ой, тут аж ви сюди скорчали. Поняли? Може його трохи жар, типу, як розтовкти? Чи не треба? Ні, хай так, так? Да? Ну, воно ж не дуже, а так якраз, так? Да? Чи дуже? Та ні, нормально якраз. Така потушить трошки. Е? Потушить якось. Та ні, не треба тушити. Сідай, посидай. Можу потушити. Я тут переніс його в тіньок, бо там дуже жарище. Взагалі, сьогодні я не знаю, сьогодні, мені кажеться, самий жаркий день. Що вони зараз роблять? Зараз наготовили баню повністю і перейшли на дом на ту сторону. Пошли, теж покажу. Ну давайте сюди. І тут теж ж виравнюємо, вбираємо лишню землю, лишній раствор, щоб тут стелить же пліт, під плітку підготовку. Ось, бачите, тут зробили підшивку під кришу, теж вже каркас готовий. Там, ну повністю, отут де душ, туалет, там далі. І на тій стороні, ну тої з вулиці, де та сторона, там теж вже почти готово. Ось тут. Бачите? А зараз він перейшов сюди, на цю кришу. І каже, що давай вже з понеділка будемо рішати, що там робити. Там, коротше, ну якісь проблеми. Будемо думати, як там зробити. І все так, потихеньку. Попідшиваємо це все, підшивки під кришою, і
перейдемо на мастерську. А на мастерську кузню зробити. І будемо. Оце все буде плітка. Ось. Починається ось. Аж ось сюди. Отсюда, а це буде плітка. Плітка, старий город, сюди. Тут я взяв її лівньовки, сюди. Отак. І повністю. Отут виходить. Оце все теж в плітці. Ну і там, понятно, все. А тут буде вход у мене. Ось, а тут буде вход в кузню, ось сюди, і плітка буде йти сюди. Коротше, небагато залишилось. Хвости попідтягувати і вже займатися пліткою. Ти перевернула, дай? Так. О, диви, пішла жара. Отлично. Ну, воно ж треба, щоб потихеньку томилося, не швидко. Коротше, отак. Баня вийшла взагалі супер. Баню самі брьовна почистили. Все вичистили і покрасили повністю. Все з усіх сторон. А так вийшло. Красота. Да. Тільки що приїжджали, забрали трьох свинок. На нижніх щелях. Тільки-тільки ось відгрузили. Коротше, мотаємося. Ото так. Оце тут все жовтенько, тут поки сонце аж вечором повертається, то тут так цілий день тіньок. І хлопці теж тут роблять, а тут сидять біля тінька. І тільки що приїжджав теж наш знайомий один. Валерка. Валера, привіт тобі, якщо дивишся. Дарив Віки, цвіти привозив. І каже, а якщо шви зробити білі? Ми пробували білі шви. Ну воно не те. А я кажу, ну може ж пройде там 5 год, 3 года там, чи більше. Перекрасив заново, закатав, допустимо, білим, все покрасив базу, як тут чорна. А потім темненьким сам кирпичик. І буде білий шов, темненький. Ну, тобто, варіантів уйма. Міняй, кожні 5 років там є, мені пишуть. Так його перекрашувати треба годів через 5 буде мінімум. Так то ж хорошо, обновив опять новий дом. Опять покрасив ті 3-4 відра краски і все, опять новий домик. Ну, красота ж красота. Наоборот, хорошо. Притушить чуть-чуть, так? Да? М'ясо добре. М'ясо добре, так. Да. Та ну, багато хто і сам знає із вас, яке у нас м'ясо. Може, треба було більше жару. Та я думаю, воно, його ж небагато шашлика, жару багато не треба. Так воно потихеньку, типу як в Рустама. А в Рустама раз-два і жарило. А в нас не виходить так раз-два. У дворі, звісно, ну ви самі бачите, ногу можна поламати. Тут стройматеріали познімали, шифер. Шифер зняли із бані, з мастерської дуже багато шифера. І шифер зняли, хотіли його типу, як продати потім, бо багато то сусід підходив, то той приїжджав, то той шифер купить. А зараз вже кинулися, то треба буде через дорогу у тестюхи робити бокові забори з нього, з беушного. Коротше, пригодиться самим. От така вийшла баня, бачите? От скажіть, яка вона була, да, от стара, яка, помните, я показував, яка страшненька була, яка зараз буде? Представте, нова криша, підшивочка біленька, буде огонь. І також пишуть, ну, типу, зроби якісь отмостки, що в тебе там нема отмосток? Вони не нужні отмостки, ми ж тут візьмемо все пліткою, зробимо. Плітки будуть, отлівчики такі, все буде, щоб вода уходила, все буде красиво. Ну а забором потім закінчимо. Так що так, друзяки, не, воно не треба тут, ні отмостки, ні нічого, тут все буде в плітку. Плітка ж, ви знаєте, лежить вже
два місяці, як ми купилися. Уже третій, мабуть, пішов. Лежить, і потім оце вони все позаканчують, потім чисто плітки. І все, потім понаводимо, повивозимо, це ж... То рубероїд знімали, то шифера багато назнімали, треба все посортувати. Ось цю стару плітку теж сюди, тут зробимо теж сюди окон, зробимо отсюда і повністю сюди, до ангара, і стару плітку положимо. Буде цей катачок. Нормально буде, буде хорошо. Просто, що воно жарище мішає робити і мудохня, воно ж все старе переробляється, не то, що нове, построїв і все. А старе переробляємо і... Ну, воно не швидко. Ну, звісно, робить молодець Рустам. Там розібрав, дивлюся, не годиться, раз-раз, все заново. Кирпича кинули, красного нема. Русі каже, в мене є красний кирпич. Поїхали, в нього набрали красного кирпича, виложили, отож, димохід. Отлично вийшло. А тепер отак тільки перевертаємося щось. Отак. Так що, друзяки, ото так і гуляємо день рождення. Ніде ми не їздимо, ніде. Отак в сім'ї пожарили, поїли. Купили ще пару баклашок кваса. Ну, хто знає, в Мерефі там продають квас. Чуть далі центру, якщо в Харків їхати. Там самий вкусний квас домашній роблять, вони на дому продають. Ото ми кваса там взялися, пожаримо шашлика, поп'ємо кваса та і все, і будемо і після обіду віддихати. Бо сонце таке пече жарище. Ну і хорошо, що з нижніх щілей забрали три головини, так їм буде вже й тісно. Вже міста, я дивлюсь, ну пошли покажемо. Дивлюся, в них і міста вже багатенько. Ми ж перед цим ще зарізали одну. І три. Це мінус уже чотири. А їх ти посчитав зараз 20, так? Ну так, диви, скільки міста. Диви, не жарко тут, так? Ну нема жари, духоти нема. Я там шторочку повісив, як сонце повертається, щоб їм сонце не світило. І все, бачите, як хорошо. Отлично тут. Водичка набрата, корм насипаний. Що їм ще треба? Ну, 20 штук осталось. А було в нас тут чи 27, чи 29. 29, так? Да? Ну, так. Да. А це ще приїду час в кінці місяця. Теж свинку на свиноматку заберу. І так потихеньку, потихеньку. В середу ріжемо, а вже, по-моєму, тільки на слідущу середу. Хто там що заказувати буде, вже не на цю середу, вже на цю все заказано, на слідущу. На слідущу заказуйте, бо ми ж стараємося зарані поки собирати закази, а тоді ж тільки убираємо. Ну, щоб зразу убрали, посортували, туди-сюди охолодили і відправили. Люди пополучали. Ось останній раз, що ми в середу відправляли, пару людей робило обратну зв'язь. Ну, тобто знімали відео, яке воно прийшло, і нам відправили. Ну, от Херсон отримав. Ми подивилися по Херсону, що ще днів два могло воно йти. І нічого страшного не було, навіть три. Так що то, там питають, а як жара ви відправляємо? Ми відправляємо нормально все доходу. Не переживайте. Просто щоб ви ж теж не затягли. Воно прийшло, ідіть забирайте, а не так, як от вчора Віка дзвонить, думав, ще позавчора пройшло, чого ви не йдете забирати? Ой, там мені смс-ка не пройшла, піду ще заберу. Ну, ми ото продиктували йому його код. І все. Так що то так. Так, да, жара, я не знаю. Мені кажеться, а ну напишіть, і раніше така жара була, чи це тільки цей год саме, мені кажеться, саме жарке, оце вже скільки. І це передали, що ще неділя буде і взагалі дуже жарка. Ще жарче, ніж було до цього. Да, і я думаю, як хорошо, що ми утеплили хату. Ну, в хаті нема такої жари. От якщо вечором ми лягаємо спати, вікна пооткривали, да, і навіть вкритися хочеться. Ну нема жари, стіна не нагріта і отлично. Звісно, я дуже радий, що утеплили хату і нема вже такої спеки в хаті. Ось так. Це Рустам завтра прийде, скаже, не так я жарю.
А що, так не так поїмо, та й все, брат. А що не так? Ну, скаже, не так, ти неравномірний. Він же й воду не б'є там. А? А в нього воно якось не горить. Отак, як у нас вогня немає. У нього тоді ж м'ясо, видно, не таке жирне буде. А в нас, ну, підгорає. Ну, не підгорає, загорає. Та ні, нормально. Я думаю, дожарювати на сковородці не прийдеться. Є, яке красиве. Диви, яке. Диви, яке. Я за костом. А? За костом. А, Віка дуже любить таке, щоб... Я люблю, щоб і жирок. Яблочко таке. Щоб і жирок десь був. А Віка любить, щоб іменно одна м'якоть, без жиринки, без долинки, без шналинки. Щоб була... ні. А шийок вона взагалі не любить. Ну, я також шийок, чого нормально. Я раз пробував за шийка собі, то отлично. А їй не знавиться. Ото так, друзяки. По хаті я вам все показував, як ми все робили. Все, кирпичики, етап кирпичиків вже пройшли. Я вам скажу, дуже тяжело їх робити. Не фізично, а воно морально, нудне і фізично дуже важко. Ну, хто хоче, понятно, собі зробить. Оце Рустам за один день баню повністю всі зробив кирпичики за один день. От, оце ось весь об'єм. Тут стіна, тут і там не повністю. Оце за один день. Ну це він, звісно, ну, каже, що так пішло. А буває, що не йде, чи куча відкосів, куча всього, то тоді ще довше. Ну красиво, так? Да? Дуже красиво. І тепер і хата буде одинакова, як і банька. А казали, баньку розбирай. Дивіться, яка красотища. Куди її розбирай? Красива яка. Да, ну поки походимо в цих руїнах. Ну, воно ж скоро все закінчиться і наведемо порядок. Ох ти, це вже... Буде і починає підгорати. Оце ж воно може підгорати, бо жира дуже мало, так? Чи ні? Не знаєш? Мені кажеться, вже все, чи ні? Так, я так думаю, так. Зараз будемо пробувати. Ну, давай цей кусочок, ось оцей. Ще трошки, дай. Ще трошки. Так вийде вже і нормально. Та ні, воно то, в принципі, все нормально. А диви, і вітер піде. Буде хороший. Та ні, мені кажеться, його вже їх забирати. Посмотрим. Попробуй. Ну, да. Ну ось тепер. Із сирої частини. Та двинчі. Та-та, почав. Сочний. Ну, це ще трошки надо.
Хоча нормально. Ну що, друзяки, все, шашлик готовий. Спасибо вам усім за поздравлення моєї возлюбленої супруги. Спасибо вам за те, що дивитесь, за те, що жарили з нами шашлик. Ну, а ми не будемо вас задержувати, побіжимо пробувати, що ми нажарили. Всім спасибо, хвости вверх та вверх, пока.